Доброго вечора, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва, а зараз коротко про головне. Майбутні офіцери повітряних сил опановують техніку пілотування бойових літаків. У Миколаєві стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням проєкту «Відкривай Україну». Позивний «Касандра» – книгу Оксани Чорної презентували бібліотеці імені Марка Кропивницького. На базі 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова триває практична фаза навчання курсантів 5-го курсу. Майбутні офіцери повітряних сил опановують техніку пілотування бойових літаків, штурмовиків Су-25. На цих кадрах під керівництвом інструкторів бригади курсанти відпрацьовують техніку пілотажу за складних та простих погодних умов на малих та гранично малих висотах поодинці та у складі ланок і пар. Після здійснення достатньої кількості вильотів з інструктором на літаках Л-39 та Су-25 курсантів допускатиме до виконання перших самостійних польотів на бойових Су-25. Одночасно у 13 містах України стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням освітнього проєкту «Відкривай Україну», зокрема і в Миколаєві. На фестивалі команди школярів-півфіналістів презентували проєкти, які реалізували у своїх населених пунктах. Проєкт «Відкривай Україну» мав на меті заохотити школярів самостійно вдосконалити свій навчальний заклад, каже Марія Пасічник, регіональна представниця проєкту в Миколаєві. На фестиваль, організаторами якого є Фундація освітніх інновацій «З країни в Україну», приїхали 9 команд. У кожній по 10 учасників – школярі з 7 по 11 класи. Матеріального заохочення як такого немає. Вони роблять це за свої, не стільки за свої гроші, вони повинні залучати кошти самостійно, тому що це проект націлений на те, що їх вчать бути громадськими діячами. Громадський діяч повинен залучати кошти самостійно. Але, звісно, якщо вони виграють фінал, то в фіналі вони отримують грошовий приз і поїздку за кордон. На втілення проекту буде наданий саме цей грошовий приз. Йдеться про 50 тисяч гривень. До фінального етапу дійшли по 3 команди з Миколаївщини, Одещини та Херсонщини. Однак деякі проекти виходять поза межі школи, а їхня вартість перевищує вищезгадану суму. У селі Кам'янське Арцизького району школярі планують створити екологічний парк, орієнтовна вартість якого складає 3 мільйони гривень. Шукатимуть фінансування в Одеській обласній адміністрації. Ми провели анкетування та зрозуміли, що немає місця для відпочинку і дуже забруднена територія. Не тільки нашого села, але всього району. Ну, тобто, ще велика проблема для всього світу, мені здається. І тому ми вирішили це об'єднати в один невеличкий, як спочатку було, проєкт. Ми вирішили зробити еко-дрім парк, екологічний парк, де в нас будуть сортувальні смітники, де в нас будуть освітні борди. В нас вже є гарантовано 300 тисяч і обласна рада нам ще виділить кошти. На противагу команда села Трикрати Вознесенського району Миколаївської області власними силами відновили дитячий майданчик біля школи. Для реалізації проєкту знадобилось півроку, каже учасник фестивалю освітніх інновацій Денис Бланар. Ми витрачали підручними матеріалами, старими дошками, які були ще майже в гарному стані. Шинами витрачали різні конструкції з них. Там раніше був майданчик, але він був занедбаний, але діти майже не гралися. Тому ми вирішили його возобновити. Ми встановили нові гірки, майданчики, пісочні, зачистили його і повторно це все проводили. І зробили відкриття, дітки пішли там гратися ще вечорами.
Нелі Яровенко, провідна спеціалістка відділу молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації, оцінює проекти школярів. Серед головних критеріїв – інноваційність та шляхи реалізації. Говорить, основну ідею – налагодити комунікацію з владою втілили всі команди. Дуже важливо, що діти повністю вкладаються, і більшість проєктів є масштабними, і діти знаходять великі кошти, а вони долучають дуже добре, вони долучають народних депутатів, міську владу, обласну раду, а також міських депутатів. Дуже важливо, що багато дітей представляють свої проєкти, зв'язані з екосистемою. З кожної області журі визначатиме одну команду, яка восени 2019-го братиме участь у фіналі проекту в Києві. Водночас у рамках фестивалю «Освітній хайп» демонстрували свої здобутки студенти. Серед них Олександра Дмитрієвцева, студентка третього курсу Миколаївського будівельного коледжу. Сьогодні наш коледж представляє декілька макетів. Два з них – це концепція інтер'єрного простору, кухні та дитячої кімнати. Також представлений екобудинок. Особливість в тому, що ми предоставили різні стилі. Тобто, наприклад, кухня у нас у стилі арт-деко. Ви можете побачити деякі досить цікаві речі, а також дитяча кімната у скандинавському стилі. Тобто, там морська тематика, і нам здається, що це досить сучасно і можна використовувати в справжньому житті. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У підсумку Трикратська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів посіла третє місце. Друге виборола Вознесенська школа номер 10, а представлятиме область у Києві Миколаївська школа номер 30. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького свою першу книгу про війну на Сході презентувала медик та волонтерка Оксана Чорна. Книга називається «Позивний Касандра». Герой книги Володимир Белицький, позивний Балу, працював командиром танку. Познайомився з Оксаною Чорною на передовій. Каже, читав книгу на одному диханні. Замечательно. Я без слов. Я читав. Як назад, наче вернувся. Над книгою «Позивний Касандра» літо 2015 Оксана Чорна працювала півроку. Жінка з 2014 року допомагала бійцям як волонтер. Згодом пішла на фронт медсестрою. Авторка каже, цей твір про реальні історії, про мужність і страх, про бійців та волонтерів, про тих, хто загинув у боротьбі, і тих, хто вцілів для того, щоб жити і продовжувати боротьбу. Літо 15-го, тому що чим літо 15-го, тому що були дуже масові бої, багато було поранених і загиблих. І я постаралася у цій книзі описати три місяці 15-го року, коли ці бої відбувалися у Красногорівці і Мар'ївці. Під час презентації Оксана Чорна показала відеоматеріали з фронту, супроводжуючи їх поясненнями та особистими спогадами. Тож для танкістів це понятно, що наскільки я вам далі покажу, що залишилося. Серед гостей презентації учасник АТО Олександр Терещенко. З авторкою чоловік познайомився у Києві на книжковому арсеналі. Каже, свідомо не купував книгу в Києві, так як знав, що буде презентація в Миколаєві. Написано так, з серцем, з душею, і про тих людей. Знаєте, така дуже складна штука, коли ти деяких людей вже немає, в книгі вони ще живі, написано, це треба знати, треба читати обов'язково. Книга вийшла накладом 2200 примірників. Наступна презентація відбудеться в Одесі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. На цьому у мене все. Вдалих вам вихідних. На все добре.